Із самого ранку до бульвару Шевченка сходяться запоріжці. Із синьо-жовтою символікою у вишиванках та віночках. Різні за діяльністю і віком, але спільні у любові до України. Ксенія Чіфа, переможниця конкурсу «Міс Україна-2017», живе за кордоном. Але День незалежності України святкує у рідному Запоріжжі. Зізнається, за батьківщиною дуже сумує. Я дуже багато часу проводжу за кордоном. Я працюю майже півроку за кордоном, та мені є нагода повертатися завжди сюди, бо я патріот своєї держави, я патріот України, і я дуже шаную її, дуже люблю. Мені все тут рідне, всі люди, мова. Я розмовляю зі своїми бабусею та дідусем виключно українською мовою. День незалежності України – особливе свято і для Олега. Чоловік захищав державу на Сході, тому не на словах знає, як важливо залишатись незалежними. Свято, яке, ну, яке є в серці, яке іменно в серці для мене. Я думаю, для всіх українців теж, які боронили, які відчувають Україну, які люблять Україну, які живуть в Україні, всі люди. Це найважливіше свято України. А для волонтерки Оксани Україна постає у незвичному образі світлої та вже дорослої дівчини. 28-ма річниця. Ти така вже дівчина, як сказати, сформована, знає, що вона хоче від життя і вже кудись треба прямувати її по життю. Тому я дуже хочу, щоб у неї все вийшло. Військові, рідні загинувших героїв, молодь та дітлахи. Всі вони йшли однією співочою ходою. Барикади, друзья! З піснями та гаслами «Слава Україні» хода фінішувала на Майдані Героїв. Тут всі хвилиною мовчання вшанували загиблих за незалежність України та долучилися до спільної молитви за майбутнє держави. А вже після урочистостей на Майдані Героїв на запоріжців чекає святковий концерт, який відбудеться у парку «Дубовий гай». Яна Потоцька, Дмитро Драгунов, телеканал «Зет».